Мілена повертається додому, до рідного Світлодарська. Тут, у Дніпрі, лікували її нирки. Бабуся опікуванням спеціалістів над улюбленою онукою задоволена. Добрі люди, відзивчиві, вмілі, знаючі. Ну, я взагалі в восторгі від цієї лікарні, від цього лікування. Да, лікування нас пролічили дуже добре, вилічили, ну, рекомендації дали, звісно, на майбутнє. І сказали, якщо що, можна зв'язуватися, нам допоможуть. Тепер Мілена точно знає, що робитиме, коли подорослішає. Захищати Україну. Максим прибув до Дніпра з Авдіївки. Демонструє нам іграшки, що йому подарували. Цю машинку мріє перефарбувати у золотий колір. Ділиться, лежати в лікарнях не любить. Так себе і скучно, і ні. Ну, якщо дивитися в іншу сторону, я можу поблагодарити їх, що вони мені зробили операцію. Якщо б я вирос, я б вже її не зміг зробити, цю операцію. Друг Максима Олексій буквально не відходить від офіцера Бориса Кутового. Теж мріє стати військовим. Льош, опять тебе спугає? Да, журналістка? Да. Борис Кутовий, як координатор проєкту, наголошує, вони продовжуватимуть привозити дітей для лікування. Там дуже складно, там дуже тяжело казати кваліфіковану медицинську допомогу. Медики не виноваті, виноваті ті, хто обстрілює мирні міста, в яких залишились діти, старики, жінки. За час існування проєкту обласна клінічна дитяча лікарня прийняла 8 маленьких пацієнтів. Троє дітей з тяжкою урологічною патологією, теж всі троє прооперовані і знаходяться у нас на ліченні. І їх стан відповідає післяопераційному періоду. Лікарі сподіваються, невдовзі усі вони зможуть одужати та повернутися додому. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.